Сьогодні, значить, українські дрони атакували місто Севастополь. Я нагадаю, що це вже третій день, коли ми атакуємо українське місто, але анексоване Російською Федерацією. Оскільки вона анексована, всі відповідальність за все, що там відбувається, несе країна-агресор. Це не я придумав, це написано в міжнародних документах і не в одних. Ну а також Краснодарський край, це вже безпосередня територія Російської Федерації. Що ж ми там вразили? Ми там вразили головний флот Росії у Новоросійську. Ну, залишки цього флоту, пане Олексію, який там залишився. Далі мова йде про те, що було вражено мазутний термінал, об'єкт Транснефті. В місті не працює громадський транспорт і немає електрики. В Севастополі, повторюсь, також частково зникло світло. Сьогодні скасовані там якісь навчання у них в школах, дитячих садочках. Ну і Туапсинський нафтопереробний завод також був під ударом українських дронів. У вас, пане Олексію, дещо поліпшився настрій після цих новин? Ви знаєте, звичайно, так. Як і у вас, як і у переважної кількості більшості українців, такі ранкові новини, звичайно, надихають. Надихають на продуктивний день, на тримання інформаційного фронту, в тому числі, тому що в кожного він свій, так би мовити. Але от знаєте, я от, Юрій, задумуюсь іноді. А що якби в нас було те озброєння, яке в нас було в 91-му році? Я навіть не кажу за ядерну зброю. Я кажу просто про конвенційну, звичайну зброю. Для статистики, просто розуміння нашого глядача, я буквально нещодавно бачив ці дані з розшифровками. В нас було 18 чимось тисяч одиниць тяжкого озброєння. Ми не беремо автомати там чи ще щось. Це літаки, це БМП, це танки, це ракети. І, звичайно ж, пам'ятаєте історію з Тузлою? Отакий перший дзвіночок. І що? І Росія відповзла. Вона поскриготала зубами і зрозуміла, що, як це кажуть, не факт. Вот. А в 2014 році, знаєте, скільки в нас вже було озброєння? З 18 ще в 2014 році. Ну, просто дані є на 2014 рік, тому що там якась в 2016 році комісія в Верховній Раді працювала, і всі ці історії вона верифікувала. Тобто це офіційна інформація, навіть нічого вигадувати не потрібно. В 2014 році залишилось 3,5 тисячі з 18. В нас навіть було, вдумайтесь, от це для мене взагалі інформація якась дика, 350 кораблів. 350. Розуміло, що це різного типу, там, мабуть, і катери, там якісь прикордонні і так далі, тому подібне, але 350. І коли ми, пам'ятаєте, що до повномасштабного нападу раділи там 10 катерам, які будувалися для нас в Британії, хочеться просто запитати в тих міністрів оборони, про яких розпродавалася ця зброя. А це ж не те, що при Януковичі все розпродали. Ні! Розпродавали при Ющенко, навіть більше того, при міністрі Гриценко, якого там так всі поважають як демократа, такого от НАТО він просував, при ньому створили департамент надлишкового майна. І під цим соусом буквально танки, грубо кажучи, в целофані продавали за кордон. Ну, тобто, ті танки, які просто ще ніколи не воювали, просто стояли на складах і в повній бойовій готовності. От кому цікаво, щоб, так мовити, після підняття настрою, щоб дещо собі його трошки, приспустити, почитайте оці результати розслідування оцієї групи ТСК Верховній Раді від 16-го року. Вам стільки там буде цікавого. Знаєте, по чому продавали БМП? От конкретні цифри. От угадайте, скільки вартувало тоді, скажімо, продати БМП, а комусь купити? Я думаю, насправді, що там мова йшла про настільки занижені цифри, які там вимірювалися в десятках тисяч доларів. Так, БМП продавалось 10 тисяч доларів.
Як така собі машинка, БУшечка якась, да? Просто, да. Ну, тому, ви знаєте, от, коли, і мене це вкурлює, я вам от правду кажу. Ні. Коли наш президент, коли ми з вами, коли наші дипломати, коли громадські організації, коли фонди, коли всі ми шукаємо щодня зброю, коли мотивуємо її надавати, коли просимо наших партнерів, ви вже ж проголосували, то дайте, що хоча б обіцяли. Ну, от. Коли, ну, по суті, ми робимо титанічні зусилля для того, щоб дійсно покращити обороноздатність нашої країни, а все в нас було, все в нас було. Буквально кейс, позавчора читаю Європейську правду, якщо не... А, ні, схеми. Знайшли в Об'єднаних Арабських Еміратах майно Інвекс Богуслаєва з Моторсічі і других персонажей. От мені, в мене запитання, а щоб продати стільки озброєння, де ті високопосадовці, Тимошенко, вся оця історія, там вони в розшифровках по рокам є, де вони гроші стільки діли, під матрасом стільки не всунеш. Ну, от. І от враховуючи ці моменти, мені хочеться все ж таки, щоб в них запитали. І щоб, може, вони теж армії трошки допомогли, якщо при них, я не знаю, я нікого не звинувачую, да? Я не кажу про умисел, що вони агенти Кремля, я не кажу. Можливо, це просто халатність така тотальна. Да. Ну, просто, ну, нашу Україну, думають, армія, а давайте її розпродамо. Да. Ну, та й бюджет наповно. Тому, послухайте, не хочу нікого звинувачувати, але хочеться в них запитати, щоб правоохоронні органи і суспільство в них запитало. А може вони готові так трішки, ну, допомогти теж армії? Може вони на якісь там декілька патріотів для Харкова скинуться? От, і як я вам, трішки приспустив настрій після ранкового прийому? Є таке, пане Олексію, але я з тобою, насправді, з вами, пане Олексію, я з вами згоден абсолютно. Ну, тому що я думаю, що ті люди, які були при владі і... Ну, в пік, яких продавали і розпродавали все те, що в нас було, їх треба зараз питати. Їх не потрібно зараз водити на ефіри, щоб вони були зірками медіапространства, і щоб вони тут всім нам розповідали про те, що ж ми тут неправильно робимо. Тому що ви неправильно робили, коли розпродавали всю техніку і все озброєння.